Україна готується переконати НАТО у тому, що наше місце в альянсі. І зараз для цього останній надважливий історичний період, поки президентом США ще є Джо Байден, поки американська адміністрація має вплив і поки зараз формується тло для майбутнього президентства Трампа. Ви на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі, а я Сергій Сидоренко з вами зі штаб-квартири НАТО в Брюсселі. Дуже коротко про те, що, власне, має відбуватися цього тижня тут. Зараз, на початку грудня, проходить чергове, заплановане засідання міністрів закордонних справ НАТО, про яке було відомо багато місяців наперед, ще до того, як в Америці стало відомо, хто, власне, виграє на президентських виборах. І тоді із цим засіданням були пов'язані дуже великі надії. А, власне, в Альянсі давали сигнал про те, що у разі, якщо виграє Камала Харріс, то, можливо, Україна зможе домогтися того, щоб їй надали офіційне запрошення до членства. Далі, як ми знаємо, історія склалася трошечки інакше, виграв Трамп, і зараз цілком очевидно, що адміністрація Трампа не готова підтримувати усі ті домовленості або обіцянки, які Україна отримувала за попереднього президентства. Але це не означає, що абсолютно все втрачено. І саме зараз українське керівництво планує використати останні тижні президентства по максимуму. Вже відомо, в медіа потрапили як зливи про те, що український МЗС навіть звертався до західних колег про те, що от зараз треба все-таки надати Україні запрошення до членства. Скажу відразу, від усіх джерел і тут у штаб-квартирі, і відверто кажучи, і від українських фахівців та дипломатів у питаннях НАТО, доводилося чути, що всерйоз ніхто не розглядає, що саме тут і саме зараз Україна отримає запрошення. Тобто відразу треба підходити з реалізмом. Не розраховувати на те, що цей тиждень завершиться от власне такою перемогою, як офіційним наданням Україні запрошення до членства. В це не вірить ніхто, це не розглядається як варіант ані номер один, ані номер два. Зараз триває дипломатична гра, гра на підвищення ставок і гра на те, щоб зафіксувати позиції, до яких будемо відштовхуватися потім. І треба сказати, що саме зараз, сьогодні, у день, коли сюди до Брюсселя приїжджає український міністр Андрій Сибіга, МЗС зробив доволі сміливий крок. Заява Міністерства закордонних справ, яка суто формально була приурочена до річниці Будапештського меморандуму, але вийшла за кілька днів до річниці, рівно у день початку міністерської зустрічі, дуже жорстко сказала: Україна не сприймає будь-які інші гарантії безпеки, які відсувають НАТО, які стають альтернативою до НАТО. Тобто у питанні євроатлантичної інтеграції, у питанні відносин України і НАТО єдиний варіант, на який теоретично може погодитися Україна, це повноцінне членство. Тобто без жодних «але», без того, що «а давайте членства не буде 20 років», без того, що ми знайдемо інший формат, який взагалі виключає членство в НАТО, а саме повноцінний вступ. Принаймні, така позиція зараз декларується. І це, напевно, добре, тому що саме це буде обговорюватися тут в Альянсі. Ми чекаємо, що міністр Сибіга, очевидно, привезе західним політикам той самий Будапештський меморандум, який вони змусили Україну підписати у далекому зараз, вже 1994 році, і який, по суті, став першою сходинкою до того, щоб зрештою все переросло у повномасштабну війну Росії проти України. України, яка вже на той момент позбавилася ядерного арсеналу. Що, власне, ми чекаємо від міністрів? І з того, що доводилося чути тут у штаб-квартирі, навряд чи хтось буде обговорювати конкретні параметри. Зараз йдеться про фіксацію загальних позицій. І найголовніше, від усіх західних посадовців доводилося чути про конкретні параметри тієї ідеї, яка лунає від президента Зеленського, про те, що Україна вступає в НАТО лише, скажімо так, з частковими гарантіями, з гарантіями про часткове покриття нашої безпеки статтею 5, ніхто не готовий говорити, доки цю тему не буде піднімати Україна. Європейська правда – це канал, який цікаво і без хайпу розповідає про НАТО, а також про Європу та роль України у світі. Але нам потрібна ваша підтримка. Лайкайте це відео, поширюйте
коментуйте його, підписуйтеся і лишайте ваші коментарі, що ще ви хочете побачити у нас на каналі. Від президента Зеленського днями кілька разів прозвучала ідея, яку він до того категорично відкидав. Ідея про те, що гарантії НАТО будуть покривати лише ту частину України, яка деокупована, ту, яка не є під контролем Росії. Раніше президент Зеленський казав, що такий частковий вступ до НАТО неможливий. Зараз позиція модифікувалася. Вже Київ каже про те, що це буде, якщо і буде, то не частковий, це буде повноцінний вступ, точніше, запрошення всієї України, але при цьому безпекові гарантії в рамках НАТО будуть покривати лише частину українських територій. Що це було? І як це стикується із заявою МЗС, досі ніхто у штаб-квартирі зрозуміти не може. Дуже схоже на те, що в Києві промацують різні варіанти, але, відверто кажучи, у Альянсі немає взагалі готовності говорити про будь-який частковий вступ, принаймні станом на зараз. Тобто, якщо запрошувати Україну, то запрошувати Україну всю. НАТО підкреслює, що станом на зараз ніхто не готовий говорити про нові принципові, нові для Альянсу механізми, коли лише частина держави підпадає під гарантії, і при цьому інша частина є окупованою. Це занадто крихка конструкція для НАТО, і навряд чи до цього взагалі ближчим часом будуть готові повернутися. І найголовніше, в Альянсі готуються до того, що, в принципі, політику щодо України, можливо, доведеться переглянути після того, як президент Трамп набуде повноважень. І тому в той час, як Україна приїхала сюди, у Брюссель, для того, щоб протискати свою позицію, що лише повноцінне членство, нехай там з частковим покриттям, не частковим, але безумовне членство, без всяких сурогатів, в самому Альянсі поки що про це говорити не готові, схоже. І вся дискусія тут, у Брюсселі, буде концентруватися щодо до того, як допомогти Україні воювати, а не про те, які гарантії їй надавати. Зараз Європа починає ментально дорослішати, і дедалі більше лідерів розуміють. Сполучені Штати виходять з ролі головного гаранта європейської безпеки. І чим далі, тим більше європейцям треба буде перебирати на себе відповідальність за європейську безпеку і, зокрема, за Україну. Саме тут, у Брюсселі, будуть обговорювати про те, яким чином Захід, тобто члени Альянсу, і європейські, і поки що американські, можуть гарантувати те, щоб Україна протримувалася якомога довше і забезпечити їй кращі умови вступу в нову еру Трампа. Але реальна позиція і США, і Альянсу загалом буде формуватися, власне, після того, як ця ера розпочнеться. До того, як Трамп набуде повноважень, давати Україні жодні реальні гарантії ніхто не готовий. Тому що ніхто не готовий робити те, що може бути згодом скасованим. Європейська правда лишається тут, у Брюсселі, і будемо слідкувати за дискусіями, які будуть точитися в Альянсі. Лишайтеся з нами на нашому каналі. До побачення.